Ремонтує ліфти, які сам встановлював ще 40 років тому. Історія чернівецького електромеханіка. Вітер до 20 метрів за секунду. Якої шкоди заподіяла негода на Буковині? Гра заради допомоги військовим. У Чернівцях триває чемпіонат України з більярду «Вільна піраміда» серед чоловіків та жінок. Вітер до 20 метрів за секунду. Якої шкоди заподіяла негода на Буковині? 26 листопада у більшості областей України і Чернівецькій, зокрема, зафіксовані великі пориви вітру до 20 метрів за секунду. Скільки ще вируватиме негода на Буковині і коли припиниться вітер? Через сильні пориви вітру на вулиці Лук'яна Кобилиці у Чернівцях впало будівельне рештування. Постраждалих немає. Я утром йшла з роботи, де то було ще 7. Тут все була перекрита дорога, міліція перекрила, сиділи, чергували, світло відімкнули, сказали, що можна безпечно проходити, але проходити невозможно було, так як все було перекрито. Це Богу дякувати, що ніхто не працював, що це сталося ночі. Коментар від поліції ми не отримали. Що ж до ситуації в області, через буревій у кількох громадах зникло світло. Станом на ранок у нас було частково відключено. Вчилися в районі Роша, було у нас, і в Либоцькій дільниці, там Сучовена, Корчівці, Кубка. Потім у нас напротязі дня ще вимикалася одна лінія в Новоселицькій дільниці, це село Бояни, частково було зінсталовано 500 точок обліку. І в Хотинській дільниці у нас було зінсталовано село Мінки, Поляна, Рухотин, Корнешти, Бритки, Рашків. Гордівці, Малинці, ну зараз вже 15.45, якщо точніше буде, то лінія включена вже. І зараз залишаються лише заявки по дзвонків мережі 0,4 кВт від споживачів наших, які проходять через диспетчерську лінію або через кол-центр. ДСНС кажуть, були попередження про погіршення погодних умов та повідомлень про надзвичайні ситуації не отримували. Ще з п'ятниці, коли ми отримали погіршення повідомлення про погіршення погодних умов, всі підрозділи ДСНС, як головного управління, так і районів, приведені у бойову готовність 24/7, ми на зв'язку. І, звичайно, якщо отримуємо такі повідомлення, то ми реагуємо. Таких повідомлень по Чернівецькій області не було, у нас більш стабільна ситуація. Аварійних ситуацій та ускладнень у русі на дорогах області немає, кажуть у службі відновлення та розвитку інфраструктури. Наприклад, у неділю 17 години до 6 години ранку сьогоднішнього залучено 13 одиниць техніки та 42 робітники Чернівецький облавтодор. Хочу також зазначити, що дорожники були залучені і до ручної підсипки складних ділянок. Йдеться про перехрестя, мости, повороти, спуски та підйоми. Інформації про ускладнення в русі, дорожньо-транспортні пригоди або надзвичайні ситуації до нас не надходило. Всі дороги були в проїзному стані. Синоптики кажуть, на територію Чернівецької області знову насувається циклон. Протягом вчорашнього дня та сьогодні практично до даного часу у нас утримується сильний вітер. Його максимальні пориви сягають 15-19 метрів за секунду. Тиждень буде дуже мінливим. Після циклону, який відійшов, уже в ці години формується наступний циклон, він формується над західним узбережжям Європи. Уже починаючи з 29-го, вночі 30-го, середа, четвер, ми відчуємо вплив чергового циклону, знову нас затягне хмарами, випаде невеликий сніг і те, що посвіжішає вітер, ми знову максимальні пориви очікуємо в межах 15-20 метрів за секунду. Надзвичайники закликають людей зважати на погоду та приходити до пунктів обігріву при необхідності. В Чернівецькій області на сьогоднішній день розгорнуто функціонують 18 стаціонарних пунктів незламності, тобто які зазвичай можуть бути використані як пункти обігріву. Тож, якщо є така необхідність, ми закликаємо громадян звертатися. Також 10 мобільних і є додаткові ще в резерві пункти незламності, які можуть бути розгорнуті за зверненням місцевої влади і використовується найперше як пункти обігріву, а також пункти, де можна буде отримати зв'язок і підзарядити свої гаджети, обігрітися, випити гарячого чаю. Мапа з розташуванням пунктів незламності доступна в застосунку «Дія». Її можна завантажити для перегляду офлайн. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».
ремонтує ліфти, які власноруч встановлював ще 40 років тому. Історія чернівецького електромеханіка. Працювати на комунальному підприємстві Василь Степанович почав ще навесні 1985 року. Згадую, тоді місто активно розбудовувалося, тож роботи було чимало. Так само, як і це тут у нас на бульварі, на Руські, там район Гравітона. Це все тоді от починалося будуватися в 80-х роках. Завод тоді будувався, там Гравітон, і там от люди йшли, отримали квартири в той час, ну і місто з того мало, але йшло масово. Масово йшло, от в основному йшли Дисковські, кирпічних було менше будинків, але Дисковських дуже багато було. І було бригади, у нас було дві бригади монтажників в той час. За місяць монтували по 2-3 ліфти, згадує Василь Гродецький. Нині ж обслуговує підйомники у різних районах міста – від Калічанки до Руської. Замовлення приймають навіть з області. За потреби допомагають також із монтажем. В контору приходимо, допомагаємо. Правда, робимо це не в робочий час, ну як, не в основний час. Відробили, потім йдемо туди і в вихідний день йдемо, міняємо ліфти. В даний момент поміняли на Руський. 6 ліфтів там поміняно. Зараз набагато легше монтувати. Є лебідки. Підключив електричного, він підняв, опустив. Проте в роботі й сьогодні чимало складнощів, додає Василь Степанович. Так механіки-ліфтери чи не єдині серед комунальників несуть кримінальну відповідальність за свою роботу. Раз на місяць механік буде на ліфту. Є спеціальний журнал, якому він розписується за те, що він прийшов. Він розписався, якщо стається нещасний випадок, то прокуратура займається ким? Хто був? Механік. Механік приходить і... Побільшала роботи в електромеханіка і в період торішніх блекаутів. Каже, при екстрених відключеннях кількість викликів сягала 200 на день. Коли вже були графіки відключення, коли давали нас обленерго, давала графіки, ми вже знали, вже чекали. Дзвонять на аварійну службу нам перезвонювала. Ми йшли, звільняли людей, так що приходилося бігати. Ну, люди, навіть якщо вони знають, що вони, наприклад, в 6-й годині виходить, він все одно думає, що він успіє. От я сяду, я доїду. Саме біда в тому, що коли діти, розумієте? Ліфтер додає, про них містяни згадують лише, коли ліфт ламається. Знаєте, я стараюся так, знаєте, щось прийти, щось сказати таке, щоб людина успокоїлася. По-перше, є правила, яких повинна звільняти. Відкриваєш двері внизу, питався, є хтось, є. Зараз ми звільнимо спокійно, щоб людина не переживала. Є такі, що зляться, є такі, що нормально сприймають, кажуть, дякую. А є такі, що, знаєте, а буває такі, що от він нап'ються, чесно кажу, нап'ються такого. Подзвонили, поки доїжджають, вони вже двері повилавлювали. І не раз такі випадки були, що ламали самі от в ліфти. Та попри все, Василь Гродецький протримався на одному місці стільки років, бо зізнається, робота до душі. Професія подобалася, ну, подобається, от лишився, роблю до сих пор. Вже з 85-го року я тут вже 38 років. Це був колись Львів ліфт, потім Вінниця ліфт, потім Чернівці ліфт, Чернівці міськ ліфт. Лише назви мінялися, а люди лишалися ті самі. Так, що таке, колектив, ну, маленький, було, звісно, колись нас більше, але з часом то все, як так сказати, повходили люди, молодіж не йдуть. Рідко, коли хто приходить, дуже тяжко, і зараз, щоб, навіть не знаю, як вам сказати, щоб вони прийшли, щоб були зацікавлені. Олена Крічко, Андрій Маронеску, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Бухгалтери, швачки, водії. Кого шукають роботодавці у Чернівецькій області? У Чернівецькому обласному центрі зайнятості понад 150 вакансій для фахівців економічної сфери. Яка спеціальність найбільш затребувана сьогодні на ринку праці і що готові запропонувати таким фахівцям роботодавці? У Чернівецькій обласній службі зайнятості зареєстровано понад 700 вакансій. З них понад 150 пропозицій роботи для фахівців економічної сфери. Шукають головних бухгалтерів. Це, до речі, дуже така високооплачувана робота. Більше 20 тисяч просять, роботодавці пропонують за таку роботу нашим головним бухгалтерам. І простих бухгалтерів шукають, і працівників банку, завідуючих відділенням. Найбільшу зарплату також пропонують начальнику сектору – 25 тисяч гривень та менеджеру з надання кредитів – 20 тисяч гривень. Серед популярних залишаються і професії у медичній галузі. Лікарі з вищою освітою.
так і молодший медичний персонал, середній медичний персонал, це і медичні сестри, і наші санітарки. Так само в топі зберігаються і водії, це дуже затребувана зараз професія, яка не потребує вищої освіти, але потребує спеціальних знань, навичок і вмінь. Так само швачки є у нас, так само шукають наші роботодавці. Серед вакансій 13 пропозицій для менеджерів, 6 для фахівців та 5 для адміністраторів, а також для спеціалістів державної служби, агентів та торговельних представників. Ми бачимо брак кадрів практично в усіх напрямах, з усіх спеціальностей. І вже і вища освіта так само потребує кадрів. Працівники з обслуговування будинків різних фахів, це слюсарі, сантехніки, це постійно у нас в топі. Дуже багато у нас вже з'явилося вакансій для працівників з вищою освітою. Це і педагогічні, до речі, працівники у нас стали з'являтися, так само потребують наша педагогічна сфера. Також є достатньо вакансій для економістів, інспекторів кредитних, касирів та продавців. З базою вакансій можна ознайомитися на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості. Вікторія Макайда, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Всі4». Більше знеболювальних та тест смужки на глюкозу. Що змінилося в урядовій програмі «Доступні ліки»? У Чернівецькій області у 2023 році виписали майже 300 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». Майже 4 мільярда бюджетних коштів, які надійшли в область в цьому році від Національної служби здоров'я України до медичних закладів за надані медичні послуги, щоб вони використовувалися насамперед на потреби пацієнтів. Ми закуповуємо для буковинців, закуповуємо медичні послуги на усіх рівнях, за всією їхньою потребою, а також закуповуємо ліки, які необхідні їм для того, щоб отримувати якість життя і для того, щоб зберігати саме життя. Цьогоріч у програмі «Доступні ліки» з'явились 3 нові напрямки, розповіла на брифінгу голова НСЗУ Наталія Гусак. Це імуносупресивні препарати, тобто люди, які пережили трансплантацію органів, вони вже зараз можуть не витрачати тисячі гривень для того, щоб купляти такі ліки, чи громади, які їм фінансували закупівлю цих ліків, вони можуть отримати її в аптеці, яка є найближчою до них. Перші імуносупресивні препарати отримали в Україні саме в СМТ «Глибока» Чернівецької області і активно користуються пацієнти, які там проживають. У серпні поповнили список знеболювальних для паліативних хворих, а з жовтня додали тест смужки для визначення рівня глюкози у крові. В рамках програми «Доступні ліки» запустили знеболювальні препарати. Це люди, які перебувають в хронічному болі, це паліативні пацієнти, які потребують такого знеболювання. Ми також запустили ще одну програму, це програма в рамках «Доступних ліків», перші медичні вироби, які реімбурсуються в Україні. Це є тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові. За програмою «Доступні ліки» аптеки області вже отримали 39 мільйонів гривень від НСЗУ. Цей показник – один з найкращих у державі для сільської місцевості. Він становить 37% і найменша відстань до найближчої аптеки, якщо середньо в Україні це 7 кілометрів, то в Чернівецькій області це до 5 кілометрів. Цього року уряд зробив достатньо багато позитивного з точки зору того, що полегшиться ліцензування закладів аптечних пунктів, які знаходяться в селі. Тобто ті аптечні пункти, які не мали необхідної квадратних метрів для того, щоб отримати ліцензію, ці вимоги значно полегшені. На брифінгу розповіли і про те, що в Чернівецькій області пацієнти скаржаться на 4 медичні заклади. Ми маємо міську поліклініку номер 2, де люди чернівчани скаржаться. Ми маємо обласну клінічну лікарню, ми маємо онкодиспансер Чернівецький, де люди скаржаться на те, що не все безоплатно, і діагностичний центр. У 2024 році в НСЗУ планують оцінювати якість надання першочергової медичної допомоги. Наступного року ми будемо доплачувати первинці, якщо вони виконують в повному обсязі відповідно свій базовий 504 наказ і договірні відносини з Національною службою здоров'я України. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Всі4». Гра заради допомоги військовим. У Чернівцях триває чемпіонат України з більярду «Вільна піраміда». Понад 80 учасників з 17 регіонів України змагаються за звання найкращого. Мета чемпіонату благодійна – збирають кошти для ЗСУ.
Сергій Трош грає в більярд 27 років. Є майстром спорту. Каже, більярд для нього не просто гра. Це якась філософія життя, яка відображається в грі. Тобто кожен гравець, як художник, може малювати деякі свої малюнки і виражати свою думку на столі. Ну, як і у всіх справах. Тобто просто кожен повинен знайти себе в чомусь. От я знайшов більярд. А от Анастасія Коваленко грає у більярд 20 років. Вона призерка чемпіонатів України, Європи та світу. У цих змаганнях взяла участь, аби пришвидшити перемогу України. Важливо не тільки спортсменам, важливо всім людям в Україні об'єднуватися і допомагати задля нашої перемоги і задля миру. Очікування, по-перше, так, це допомогти, а по-друге, отримати задоволення і виграти. Участь в чемпіонаті України беруть і юні спортсмени. Богданові 14 років. 4 з них присвятив грі в більярд. За цей час уже має здобутки. Одне третє місце на Кубку України, 21 рік Шепетів. Два третіх місця на чемпіонаті України, місто Львів. І недавно друге місце місто Чернівці. Чемпіонат України з більярду цьогоріч провели у Чернівцях, аби допомогти українським захисникам. На змагання збирають кошти на обладнання для саперів, дрон для розвідників та протези для поранених військовослужбовців. До нас звернулися розмінувальники, хлопці-сапери, також звернулися розвідчики і також побачили в засобах масової інформації, що хлопці потребують на протези. Мавік коштує приблизно 60 тисяч гривень. Ну і приблизно така сума буде по трьох напрямках розподілена. Думаємо, що по 60 для кожного ми мали би задонатити. Основна мета сьогоднішнього заходу – це збір коштів на можливість протезування наших бійців, які лікуються в Шкіпецькій лікарні. Дивлячись, який бюджет, просто яка буде зібрана сума коштів, і тоді вже будемо визначатися. Ну, не ми будемо визначатися, а лікар в Шкіпецькій лікарні. Можливо, хоча б один якийсь проект, один протез ми все ж таки зможемо втілити в життя. Наприклад, і не дамо хлопцю вже себе якось реадаптувати серед суспільства. Переможців змагань буде декілька. У нас визначається 4 переможця серед чоловіків і 4 переможця серед жінок. Тобто це є перше, друге і 2 третіх місця. У нас якби не одне третє, а 2 третіх місця, так заведено в нашому виді спорту. Спортсмени, які посядуть перше, друге місця, отримають право на присвоєння звання майстер спорту України. Це кваліфікаційні змагання по кваліфікації Міністерства молоді і спорту України. Чемпіонат України з більярду у Чернівцях триватиме до 28 листопада. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Сі4.